Шановні пані та панове, пропоную до вашої уваги код на Python, який дозволяє відправляти запити до DeepSeek за допомогою API та зберігати логи в TXT файлах. Код працює з використанням бібліотеки OpenAI. Налаштування. Код виводить в процесі міркування, має температуру 0,3. Максимальну кількість токенів у відповіді 1000. Модель DeepSeek Reasoner. Задавайте ваші питання в коментарях. Дякую за вашу увагу. На все добре.